Продовжуємо марафон випуском новин. Нагадаю, для вас працюють інформаційні команди «Фактів», «ICTV» та «Віком СТБ». Я В'ячеслав Цимбалюк. Вітаю. Втрати Росії з початку повномасштабного вторгнення перевищили 675 тисяч військових. Про це повідомили в Генштабі ЗСУ. Лише за цю добу Сили оборони знешкодили понад 1500 російських окупантів. Також наші захисники спалили 13 ворожих танків, знищили 51 бойову броньовану машину та 23 артилерійські системи. Перемога України у війні проти Росії життєво важлива для безпеки Європи, і Україна, без сумніву, буде членом НАТО. Ймовірно, 33-м або 34-м. Про це заявив генсек Альянсу Марк Рютте перед зустрічю міністрів оборони країн НАТО. У розмові з президентом Володимиром Зеленським він зазначив, шлях приєднання України до НАТО незворотній. Альянс уже виділив військової допомоги на понад 20 мільярдів цього року, і незабаром сума сягне 40 мільярдів доларів. Рютте запевнив, союзники будуть робити все можливе, щоб Україна мала все необхідне для остаточної перемоги над Росією. Також він додав, Китай став вирішальним чинником, що сприяє Росії у війні проти України. Іран та Північна Корея живлять російську військову машину ракетами і безпілотниками в обмін на підтримку військової промисловості. Тож НАТО має оцінити загрози і діяти відповідно. Війна в Україні показала, що нестабільність у Європі може мати далекосяжні наслідки в усьому світі. І що країни, розташовані за тисячу кілометрів від нас, як Іран, Китай і навіть Північна Корея, можуть стати загрозою безпеці на нашому власному подвір'ї. Наш світ тісно пов'язаний, як і наша безпека. Сполучені Штати запровадили нові санкції проти Китаю, вперше за безпосереднє постачання зброї російським загарбникам. Обмеження стосуються трьох юридичних і однієї фізичної осіб, причетних до розробки та виробництва ударних безпілотників далекого радіусу дії «Гарпія». Його випускають на території Китаю у співпраці з компаніями російського ВПК. Санкції передбачають блокування майна підсанкційних осіб на території Сполучених Штатів, а також блокування всіх транзакцій, які його стосуються. І здійснюються американцями. Іноземні фінансові установи, які проводитимуть чи сприятимуть такі транзакції, чи надаватимуть якісь послуги, пов'язані з військово-промисловою базою Росії, також опиняться під обмеженнями. Ми бачили, як протягом певного часу китайські фірми постачали російським компаніям комплектуючі до військової техніки та зброї. Тепер ми вперше зафіксували, що китайська компанія сама виробляє зброю і відправляє Росії для подальшого використання на полі бою. Ми продовжуємо працювати з нашими союзниками і партнерами по всьому світу, щоб дати зрозуміти Китаю, що така практика неприйнятна і їй слід протидіяти. Вступ Грузії до Євросоюзу практично зупинений. Це визнали на саміті Європейської ради. В оприлюдненому з цього приводу документі висловили серйозне занепокоєння курсом, який взяла нинішня грузинська влада. Він суперечить цінностям і принципам Євросоюзу і ставить під загрозу європейський шлях Грузії. Окремо Європейська рада наголошує, ЄС готовий підтримувати грузинський народ. Країну закликають провести демократичні, всеосяжні і стійкі реформи відповідно до основних принципів Європейської інтеграції. Нагадаю, останнім часом грузинська влада дедалі очевидніше зближується з Кремлем і намагається запровадити в Грузії законодавчі норми, скопійовані з російських законів, що обмежують права і свободи громадян. Винищити кілька десят ворожих гармат протягом лише одного місяця вдалося дронарям підрозділу «Роніни», що в складі 65-ї окремої механізованої бригади б'ються з окупантами на Запоріжжі. Цей підрозділ давно став сумно відомим для росіян, адже здатний відправляти свої ударні безпілотники на пристойну відстань у 30 і більше кілометрів від лінії фронту, що часто густо стає для ворога несподіванкою. Завдяки своїм здобуткам нині «Роніни» в десятці найкращих підрозділів дронарів в українському війську. Доброго здоров'я, Паш. Вітаю вас. До Ронінів пресофіцер Сергій сьогодні навідався не з порожніми руками. У коробці безпілотник-бомбер захисникам від малечі. Ми його фактично назвали «Школяр». На нього гроші зібрали учні Заболотівської школи Вараського району Рівненської області. Вони зібрали 54 тисячі гривень, дві потужних камери тепловізійних. Це зворушливо.
Це надихає. Сєвєр – очільник групи дронарів 65-ї бригади «Роніни». Лише минулого місяця вони винищили 3 артилерійські батареї росіян. Ось добірка яскравого відео з їхньої сторінки в соцмережі. З початку вересня і по кінець вересня знищено суто, якщо рахувати гармати, 21 гармата була знищена підрозділом «Роніни». За один день у нас було 8 знищених цих гаубиць різного типу, там Д-30, Д-20, М-100. Та попри цю шалену статистику, кажуть хлопці, стволів у росіян хоч греблю гати. Ввечері б'ємо, на ранок вже нова буде підвозитися. Тобі ж це постійно треба працювати над цим, постійно знищувати. І за рахунок знищення цих гармат наша піхота трішечки в безпеці. 25-річний Івано-Франківець на псевдо ЗЕВС твердить, випалювати техніку ворога вдається далеченько від лінії фронту. Це залежить від завдань наших, які нам ставлять. Ну, в середньому це від 30 до, там, до 40 кілометрів ми можемо залетіти і там знищувати ворога. Роніни – лідери вибухових чартів. Їхні хіти зі знищенням техніки, зброї та поголів'я ворога мають у мережі шалену популярність. Найбільша моя ціль поки що – це УАЗ окупантів. Тобто так, піхота може похизуватися одним FPV-дроном 3 окупанта мінус. Це 31-річний харків'янин та доброволець на псевдо Джин. Каже, нині його Роніни серед десятки найкращих підрозділів БПЛА в українському війську. І це неабияк надихає. Нам по закритих каналах скидують цю статистику. Це мотивує, щоб не випасти з цього списку. Тобто, коли пішов оцей вже розрахунок, пішли рейтинги бригад, стало працювати, якщо чесно, цікавіше. Я хочу побачити в прицілі ураган. І я хочу, щоб він здетонував. Мені не рейтинг важливо, особисто для мене. Мені важливо те, що ми робимо і для кого ми це робимо. Армійці, що обрали собі за символ японського воїна-блукача, працюють виключно із БПЛА волонтерів, тож принагідно дякують їм. Черговий раз хочу подякувати нашим спонсорам уражень. Це спільнота Стерненка. Вашими дронами знищена більшість наших цілей. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти СІТВ, єдині новини. Оготуються після ворожих обстрілів і готуються до непростої зими. У Миколаєві за програмами Фонду енергоефективності продовжують модернізувати багатоквартирні будинки ОСББ. Відтепер розібратися з усіма нюансами програми з енергоефективності допомагають проєктні менеджери, ті ж самі голови ОСББ, які пройшли навчання і тепер готові ділитися своїм досвідом. Два рази напроти дому було два прильоти з інтервалом десь в один рік приблизно. І було пошкоджено багато вікон. Віталій, голова ОСББ, розповідає, після російських обстрілів у цій багатоповерхівці вдалося замінити вікна і балкони у понад 20 квартирах. Тепер у планах утеплити фасад і модернізувати систему опалення. Тут буде у нас регулятор і що? Учет тепла? Так, учет тепла, терморегуляція по квартирі. У квартирі пані Валентини вже монтують нові батареї. Слишком много йде, входить на квартплату і на тепло. Основне на тепло, звісно. Скоротити витрати на комірне допоможе модернізація житла. За програмою «Енергодім» у будинку вже утеплили підвал, проклали нові комунікації і встановили індивідуальний тепловий пункт. В принципі, вже наступні проекти будуть набагато швидше робитись, тому що вже є якийсь досвід в їх реалізації. Вже бачиш, де були там якісь помилки, де можна зробити щось швидше. А жителі будинку, де голова ОСББ пані Світлана, вже 2 роки заощаджують під час опалювального сезону. Десь в середньому, якщо взяти весь опалювальний період, то моя трьохкімнатна квартира нам виходить десь 1300 гривень на місяць. Індивідуальний тепловий пункт у цьому будинку встановлювали теж за програмою «Енергодім» під час повномасштабної війни. Це все було під обстрілами, і хлопці, які встановлювали ІТП і модернізували нашу систему опалення, вони працювали в таких складних умовах і так під обстрілами. Тепер взимку тут проблем із теплом не мають. Система працює автоматично. Я не йду, як раніше, в підвал, там ввечері або там вранці я собі достаю телефон, і я можу перевірити, я можу навіть змінити дещо. Я заходжу саме в свій кабінет, і ось я тут бачу систему моєго ІТП. За прикладом цього будинку, встановлювати тепловий пункт взялися і в сусідній багатоповерхівці. По допомогу звернулися до пані Світлани.
Вона вже закінчила навчання на проєктну менеджерку і готова ділитися своїм досвідом. Все, що стосується програм і все, що стосується документів, ну це не проста така справа насправді. І якщо немає допомоги якоїсь з боку, зі сторони, з сторонньої допомоги, то на самому це буде важко. Тому зараз я можу допомогти. Фонд енергоефективності запустив спеціальні курси проєктних менеджерів для голів ОСББ. Вони безкоштовні і доступні. Міжнародна фінансова корпорація провела навчання проєктних менеджерів, надала вичерпну інформацію для підготовки будинків. Проєктні менеджери, працюючи на якимось ОСББ, ведучи його повністю від початку до закінчення, до отримання гранту, отримує за це фінансову винагороду. Такі курси у Миколаєві вже пройшли 10 голів ОСББ. Вони, як і Світлана, втілюють нові проєкти не лише у своїх будинках, а й допомагають іншим створювати комфортні умови. Я дуже люблю людей, які прагнуть змін, і я хочу в цьому місці їх підтримати. Луїза Єрьомина, Даніл Сліж, Факти, СТВ, Єдині новини. У медіа час від часу постають питання якості кровоспинних турнікетів, які постачають силам оборони України. Для розв'язання цієї проблеми в Міноборони відкриють спеціальну лабораторію, яка їх перевірятиме. Це дасть змогу гарантувати високу якість і надійність турнікетів, які потрапляють на фронт, упевнений міністр Рустем Умєров. Нині, окрім загальновідомих якісних і дорогих американських турнікетів, також є й надійні українські кровоспинні джгути, які коштують значно дешевше. Тренування наших воїнів навичкам тактичної медицини та накладання кровоспинних джгутів не менш важливі, аніж навчання в лучній стрільбі чи тактиці ведення бою. Вчасно і якісно накладений турнікет дозволяє врятувати життя пораненим. Отак. Сертифікований парамедик, керівник місії Форса Україна Майк регулярно навчає наших військових медиків. Базові навички такмеду повинні знати всі воїни. Життєво важливою є якість самого турнікету. Окрім загальновідомих і якісних американських, в Україні вже є власні якісні кровоспинні джгути, вважає парамедик. Вони всі схожі за дизайном, але що зробили в Дніпро, у багатьох турнікетах ця частина була пластиковою і в холоді. Або при багаторазовому використанні вона могла гнутися і ламатися. Але тут вона не пластикова, це легкий алюміній. Вони також зміцнили платформу, щоб вона не защемляла м'які тканини кінцівки. Деякі моделі раніше стискали кінцівки в цьому місці, але Дніпро додали і тактильні покращення. Щоб у війську були лише якісні турнікети, у Міністерстві оборони заявили про відкриття спеціальної лабораторії. Міністр Рустем Умєров повідомив про це влітку під час першого міжнародного медичного конгресу з військової медицини та ментального здоров'я. Ми відкриваємо спецлабораторію, яка буде здійснювати перевірку і сертифікацію турнікетів. Це дозволить гарантувати високу якість і надійність цих критично важливих медичних засобів. Нині на українському ринку турнікетів є понад 150 виробників, але майже всі з них не можна використовувати, впевнений голова Всеукраїнської спілки парамедиків Ярослав Вус. От, наприклад, Дніпро і Січ – це два турнікети, якими можна користуватись. Це дійсно ті жгути, які вже себе зарекомендували, які хороші, які нормальні, які вже зарекомендували себе на фронті. Ось так виглядає виробництво одного із вітчизняних турнікетів, якого рекомендують парамедики. Керівниця відділу зі стандартизації, сертифікації та якості Лариса Гречко розповідає, як їм вдалося це зробити. В нас були фахівці, були конструктори, були технологи. То ми, так скажімо, вивчили ті турнікети, які на той час були на ринку, і прийняли для себе самий прийнятний, самий розповсюджений, розповсюджену конструкцію, це стропа в чохлі з воротковим механізмом. Турнікети з виробничої лінії кожного дня тестуються. Також перевірки проводять і у державних лабораторіях. То щодо якості нашого виробу проходять 100% багаторівневий контроль. Тому саме якість наших турнікетів, вона однаково висока і повторюється з партії до партії. Зворотній зв'язок з нашими користувачами – це багато для нас означає. На цьому виробництві наголошують, в Україні потрібно систематизувати вимоги до турнікетів.
турнікетів, як це зроблено в усьому світі. Василь Саф'яньок, Наталія Луценко, Христина Венгеляшкайте, Віктор Зеленков, Денис Сінегін. Факти ICTV. Єдині новини. Поки що це все. Наш наступний випуск об 11 рівно не пропустіть. А далі Вадим Карп'як продовжить у гостєвій студії. Зокрема, із гостями обговорить підсумки візиту Володимира Зеленського до Брюсселя. Так, вчора, нагадаю, наш президент відвідав Брюссель, де на саміті лідерів Європейського Союзу представив...